Грає у футбол, готує на кухні, гасить лампочки. А ще буцає, кидає, розбиває предмети. Та не у справжньому світі, а у віртуальному. Це нова методика реабілітації. Зараз її проходить військовослужбовець Олександр. Завдяки підйому ноги, ампутованої, він регулює висоту підйому пташки. І в такій ігровій манері він працює зі своєю правою ногою. Балансом завдяки опорній лівій нозі. Олександр втратив ногу влітку 2023 року під час боїв на Запорізькому напрямку. Пройшов лікування, а далі – реабілітація, робота з психологом і підготовка до протезування. Чоловік вчився наново ходити. Навчання триває й досі, тепер ще й у віртуальній реальності. Там можна побачити себе повноцінним, тобто тоді розум людини, він дивиться, по-іншому і не дає сигнали на ту втрату кінцівки, яка є у пацієнта, наприклад, от в мене нога. Я думаю, що віртуальні очки ці допоможуть в плані фантомних болів знизити їх. У середньому одне заняття триває півгодини. Під час нього пацієнт виконує кілька завдань, потрапляє у різні локації. Розвивається координація для пацієнта, як Олександр, це дуже важливо. Баланс на його здоровій нозі. По-друге, як на мене, найголовніше, що впливає на пацієнтів, це така психологічна емоційна розгрузка. Такі вправи допомагають оговтатися від жахіть війни пацієнтам з абсолютно різними пораненнями. Це міновибухові травми, осколкові вогнепальні поранення, ампутації кінцівок, опікові травми, травми опорно-рухового апарату будь-якого ступеня важкості, черепно-мозкові травми, інсульти на фоні важких контузій, посттравматичний стресовий розлад, тривожний розлад. Тобто у нас, в принципі, немає таких діагнозів, з якими ми б не працювали. Так, військовослужбовець Віталій у цьому медцентрі вже вдруге. Теж реабілітує ноги. Через осколкове поранення чоловіку довелося стати на милиці. Відтепер його права нога на 7 сантиметрів коротша за ліву. Я приходив. У мене нога згиналась, розгиналась на 170 градусів, тобто не повністю, а згиналась, по-моєму, на 130. Ну, почти не працювала. Ну, тепер, виходить, це вона згинається. Більше не можу і розгинається повністю. А ті, хто вже проходить реабілітацію, запевняють, головне не втрачати сил і вірити в себе. Якими б важкими не були поранення та страшними діагнози, життя після фронту продовжується. Розібратися в самому собі – це не так, що там раз там посидіти, подумати, а та ні, в мене руки опустилися і все. Це потрібно добре обґрунтувати все і зібратися зі своїми силами і йти вперед, не опускати руки, адже на цьому життя не закінчується. Наталія Богиня, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.